друг наш відповів сьогодні. Низький головач Каз, Анатолій Бондаренко. Анатолій Васильович, вітаю вас в нашій студії. Вітаю. Я пропоную почати із такого найбільш болючого питання. Це питання прибирання тротуарів від снігу і льоду. Ви, власне, визнаєте той факт, що тротуари в місті прибрані неналежним чином, і навіть писали в соціальних мережах про те, що, відвідавши парковку одного з ТРЦ міста Черкаси, ви начебто побували в Альпах. Тож, що наразі зроблено для того, аби черкаськими тротуарами було пересуватися і комфортно, і безпечно? Давайте в першу чергу скажемо, що є всі служби, і є відповідальні громадяни, і є підприємства, установи, організації, за якими закріплені прилеглі території, за якими вони в першу чергу повинні спостерігати, в якому вони стані перебувають, прибирати, приводити в належний санітарний стан. Я розумію, що сьогодні можна легко сказати, що зрозуміло, що винен мер. Ну, приймається винен мер, значить винен мер. Але, шановні друзі, давайте ж відверто скажемо, що був великий снігопад. Да. Да, тротуари не в належному стані. І відповідно попередження отримав директор комунального підприємства Чилуаш, виконуючи обов'язки директора департаменту. Якщо вони не справляться з цією задачею, не приведуть до належного санітарного стану тротуари, значить, потримають подогані, а потім далі будемо дивитися. Ну, я так розумію, значить, що міський голова Бондаренко вдарив кулаком по слугу і зрозуміло, що вдарив кулаком, тому що кількість тих травмованих, які потрапили до травмпункту третьої лікарні, воно мене обурює сьогодні. І в першу чергу обурює бездіяльністю, починаючи від муніципальної інспекції, яка повинна була б контролювати перебіг цих подій надзвичайних, закінчуючи власниками тих тротуарів, які є прилеглою територією до їхніх будівель, до їхніх споруд. Андрій Васильович, власне, зимове прибирання і утримання доріг в місті Черкаси, воно завжди було проблемою. Проте, на щастя, в цьому році майже немає нарікань на стан автошляхів. То ми знаємо про те, що в цьому році було прийнято рішення про те, що займатися зимовим прибиранням буде КП «Чуваш» спільно з підприємством Андрія Бортника. Я так розумію, які ще нюанси зимового утримання доріг? Давайте відверто скажемо, що мати 80 одиниць техніки, яка виходить виключно тільки на снігопади, на сьогоднішній день собі дозволити цього не може ніхто. Ні Андрій Бортник, ні комунальне підприємство, ні інші підприємства, установи, організації. Ця техніка повинна використовуватись, напевне, і чимось супутнім повинна займатися, влітку, як вона повинна там вивозити сміття, можливо, там ще іншими будівельними роботами займатися, а взимку вона повинна займатися виключно за доглядом, за належним станом доріг. Значить, в місті прийнято рішення об'єднати зусилля, значить, не тільки комунального підприємства «Чилуаш» і підприємства, яке належить, наближена, напевне, до Андрія Бортника, також ми ж тут усі свої черкащани, знаємо по прізвищах всіх. І комунальне підприємство «Водоканал», комунальне підприємство «Теплокомуненерго», значить, також допомагають комунальне підприємство «Соснівська» і «Придніпровська», СУП, тобто служби утримання будинків, також в цьому питанні займаються. Ну, вся техніка, яка є, задіяна. Але, на жаль, не вистачає сьогодні малої техніки, яка б дійсно прибирала сьогодні тротуари, прибирала площі. Працюємо максимально, але мене не влаштовує ситуація, яка відбулася. Зокрема, я вам скажу, автошляхи. Ну, знаєте, як мені один чоловік сказав, один із наших працівників, каже, я поїхав в Кам'янку, я поїхав в Смілу, потім я виїхав на Полтавщину, і тільки хто там не був, той не розуміє, що в Черкасах автошляхи знаходяться в нормальному стані, жодного разу тролейбус не став ніде, жодного разу не стали маршрутки, а вони, магістральні вулиці завжди були проїзними, і тобто можна сказати, на четвірочку ми справилися, тому що ця людина, якщо виїхала в сторону Кам'янки, вона каже, я 20 метрів на днищі сунувся, тормозив ним, і це зрозумів, що у Черкасах все-таки дороги почищені нормально. Значить, в цьому плані це зрозуміло, що не п'ятірка. Але набагато краще, ніж минулого року. Набагато краще, тому що є об'єднані зусилля. Але ж давайте візьмемо і згадаємо минулий варіант. Чому ми не скористалися послугами приватного підприємства? Тому що депутати зняли кошти на зимове утримання доріг. І ми були змушені з власними силами комунального підприємства «Чилуаш» чистити попередній рік. Подивилися я, на жаль, не в належному стані. От я вам відверто скажу,
коли депутати перестануть лізти в бюджет і розповідати, що потрібно робити, їхнє діло маленьке, їхнє діло проголосувати і потім, в першу чергу, попросити звіт виконавчого комітету, ну і протягом часу контролювати виконання цих коштів. От хай вони цим займаються. Вони розповідають, чи потрібно чистити, кому потрібно чистити. Ми самі розберемося, кому потрібно чистити. Найкраще, щоб вони зовсім не приходили і не брали участь. Тільки проголосували бюджет, ще раз прийшли, земельні питання проголосували. І дуже було б гарно бачити їх виключно на сесіях. Анатолій Васильович, ви почали говорити про бюджет 2019. Давайте поговоримо на цю тему, тому що, власне, Черкаси, наскільки відомо, єдине місто обласного значення, де досі не прийнятий бюджет. Тобто я розумію, що прийняття бюджету, а точніше проблема з його прийняттям, це така певна традиція в Черкасах, тому що ми пам'ятаємо, як він приймався, з якими потугами він приймався у 2018 році. Але все-таки, що наразі не дає, скажімо, депутатам, міській раді прийняти нарешті бюджет на 2019 рік, тому що це, власне, головний документ міста, я вам скажу відверто, ви пам'ятаєте, що почалося все це епопеї відкликання депутатів на заводі «Темп». На жаль, негарно закінчується ця історія, тому що один із цих депутатів попав в лікарню і перебуває в найтяжкому стані. Це Максим Шадловський. Бажаємо йому найшвидшого одужання. Це один із тих депутатів, напевне, який нервово не витримав ситуацію. Нервово не витримав на підставі цієї ситуації. Я вам скажу, шановні депутати, досить уже гратися цією історією. Потрібно сідати всім, домовлятися і працювати. Приймати бюджет. Тому що те, що ви не проголосували на бюджет, що зараз хворі не отримують ліків. Ну, давайте відверто скажемо, такі хворі, як фенол, катанурія, да, чи муковий сидоз. Це хворі, які зараз не можуть отримати. Я не розумію. Ви знаєте, в мене таке враження, що депутати загралися занадто в політику. Надзвичайно неприємно є те, що команда попереднього міського голови не голосує за бюджет. А як це так? Ну, я от уявляю себе на їхній стороні. Я б ніколи в житті не дозволив би собі не проголосувати за бюджет. Тому що це найголовний документ, який забезпечує життєдіяльність міста. І, напевне, цим людям сьогодні однаково. А ще мені прикро те, що блок Петра Порошенка не голосує за бюджет. Шановні друзі, ну, бюджет країни... Бюджет, ви президентська вертикаль, ви президентська партія і не приходите на сесію. Тікаєте поза вуглами. Ну, я думаю, що основне питання... 17 січня будете скликати сесію. Так. Як ви гадаєте, вдасться проголосувати? Я не готовий сказати. Завтра буде засідання бюджетної комісії, і ми подивимося. Наскільки мені відомо, депутати вже інші розказують, ні, ми не встигаємо, ми не вивчили бюджет. Шановні друзі, я 3 місяці тому подав бюджет міста. 2,5 подав. Він висів на сайті. Його вже обговорювали громадські організації. Його тягали вже вліво-право. Я в перший раз подав бюджет спільно з бюджетом розвитку, де чітко сказав свої головні пріоритети. Це дороги, це тротуари, це придбання медичного обладнання, це ремонт навчальних освітніх закладах. І там чітко розписано по сумах. Скільки? 300 мільйонів на дороги, там 50 мільйонів на придбання медичного обладнання, 50 мільйонів на освіти. Ну і там зрозуміло, що 50 мільйонів на придбання техніки для комунальних підприємств, починаючи від тролейбусного парка, закінчуючи комунальним підприємством Чилваш, Теплокомуненерго, Водоканал. Все. Оце мій бюджет. Чому, це на бюджет вашу думку, маніпулюють цим питанням? Чому не можуть просто проголосувати і затвердити? Зрозуміло, що депутатам не подобається, депутатам з опозиції не подобається, що міський голова подає сьогодні великі об'єкти. Великі об'єкти, які йдуть на тендери. Які системи, будуть іміджеві для вас, правильно? Так? Які будуть іміджеві, які будуть розподілятися в системі ProZorro. Вони це розуміють, що можна або виграти тендер, або програти. Зрозуміло, що в нас там є 5-7 компаній, які беруть участь у ремонті. Про які доріг. Великі об'єкти ми говоримо? Ну, великі об'єкти, такі як вулиця Сумгаїцька. Капітальний ремонт вулиці Сумгаїцька, капітальний ремонт вулиці Гагаріна, вулиці Жужоме, ну і так багато інших доріг. Тобто в цьому бюджеті також буде зроблена ставка на дороги, да. Правильно? В цьому бюджеті буде зроблена ставка на дороги і на тротуари. Тому що багато в нас є жителів міста, які користуються автомобілями, а ще більше жителів міста, які користуються тротуарами, які пішки розгулюють. В цьому бюджеті буде зроблена ставка на парки. 2 капітальних ремонти долини Троянд і парку Юність.
я вважаю, що закінчити ті роботи, які ми розпочали по встановленню колеса огляду, яку дружно попередня команда тільки спиляла, а не розповідає, що ми виконали волю тоді, на металолом здали. Ну, молодці, що здали на металолом. А не можна було, може, реставрувати його? Можливо, його можна було... Показували документи, які, власне, підтверджували той факт, що вона не придатна для використання. Наша країна така, вона в нас, що документи можна знайти інші. Це невеликого розуму, щоб просто зрізати велике колесо. Ну, ці хлопці, вони війшли в історію, ті, які знищили колесо огляду, а ми війдемо в історію, ті, які його відновили, наша команда. Так воно в житті. Значить, і депутати, їм зрозуміло, що це не подобається. Вони хочуть цей бюджет використати, виключити для свого політичного імідж, на свої округи. Тобто, я кажу, шановні друзі, так подождіть. Вулиця Сумгаїцька – це наш спільний округ. Бульвар Шевченка – це наш спільний округ. Ні, їм це не подобається. Їм подобається, наприклад, там в дитсадочок, який знаходиться на їхньому окрузі, купити музикальний центр за 50 тисяч. От вони ж вважають це бюджетом розвитку. Я не вважаю це бюджетом розвитку. Я вважаю, це просто повинно, зрозуміло, що цей музикальний центр повинен купуватися тільки за 50 тисяч, можливо, за 10 тисяч, за 15. І він повинен, ми його купити повинні один раз і назавжди, і роздати усі десятки. Ну це ж не подобається теж. Тому що один депутат отримає, інший не отримає, знову не отримає. Я за те, щоб пропорційно розподілялося між дитсадками і між школами. Наприклад, по мільйон гривень на школу, по 500, по 700 тисяч на дитсадок. Знову не подобається. Ну, на жаль, міський голова є заручником діяльності ради. Я вам скажу, поки не буде стала більшість з одної політичної сили, яка буде підтримувати міського голову. Я думаю, що це буде на наступних виборах. Я впевнений в цьому навіть. І я думаю, що тоді ми покажемо результат серйозної роботи. Але я думаю, що з цією більшістю, яка є і яка буде, також буде гарний прогрес у цьому році. Андрій Васильович, хочу вас запитати про сесії міської ради, тому що це завжди, так, знаєте, шоу одного актора, тому що то ваша команда не з'являється на сесії, то команда опозиції не приходить. І, як правило, ми вже не один раз з вами в цій студії говорили про те, що насправді від цього страждають пересічні люди. Ну, наприклад, тільки земельних питань збиралося близько тисячі. Так, це не якісь там мегапитання корупційні, це просто звичайні питання звичайних людей. І, на жаль, сьогодні люди є заручниками, тому що депутати не голосують, не ходять на сесії і не приймають інші, більш важливі стратегічні питання. Як, на вашу думку, який ваш рецепт? Як змусити депутатів Черкаської міської ради ходити на сесії? Мій рецепт – це повинен бути загальнонаціональний рецепт, це повинна бути персональна кримінальна відповідальність за те чи інше голосування. Сьогодні ж депутат, якщо він проголосував за виділення земельної ділянки, він ні за що не відповідає. Це колегіальний орган, він вирішив, він проголосував, ну і собі земельна ділянка. Як ви будете стимулювати, змушувати депутатів Черкаської міської ради ходити на сесії? Тому що, я не знаю, будемо просити їх проголосувати за бюджет. Я думаю, в першу чергу, вони повинні стимулюватися самі. Ну, бачите, немає цього. Я думаю, що громада прийде і попросить. Не хотілося б, щоб повторювався попередній рік, коли громада їх попросила проголосувати. Але хто його знає, все може бути в цьому житті. Цікаво. Анатолій Васильович, ви часто говорите, власне, про перевибори як єдиний рецепт налагодження такого, скажімо, політичного життя в місті Черкаси. Проте, ну, фактично ця тема піднімається вже рік, ви тричі зверталися до Верховної Ради, тричі це питання не отримували якогось подальшого розвитку, і тому, власне, зрозуміло, що якби перевибори могли відбутися, вони б вже відбулися, так само, як і розпуск Черкаської міської ради. Тобто, фактично, сподіватися на цей сценарій розвитку подій, я так розумію, немає не підстав. Не варто, немає підстав, що на жаль. Що ж робити? У нас фактично ще 2 роки роботи в такому складі, тобто хочемо, так, будемо працювати. Будемо працювати, будемо сідати. Тільки, правда, коли особиста зацікавленість у отриманні посад у людей буде переважати за їхній здоровий глузд, і вони готові будуть, от віддайте нам тільки якісь посади. І все. Ну, тобто ви сьогодні вже на тій стадії розвитку, коли готові сідати за стіл перемовин. Я думаю, що з депутатами ми періодично сідаємо за стіл перемовин з різними. З різними депутатами, все консенсусу ми знайдемо, тому що зрозуміло, що їх ця ситуація, яка відбувається у Черкаській міській раді, сама вона їх, напевне, також і вже насторожила, і вони вже і терпець урвався у деяких депутатів, але вони, на жаль, не можуть покинути своїх патронів, як то чи то кримінальних, чи то політичних, чи то якихось інших стосунків там у них в деяких колах.
Ну, чи то, можливо, люди просто працюють, так як у вільних демократах, вони працюють на приватному підприємстві. Я кажу, що вони вільні чи вони не вільні, зрозуміло, по їхніх голосуваннях. Вчора не проголосували за муніципальний клуб. Шановні друзі, ну як так не проголосувати за муніципальний клуб? Всі розповідаємо про розвиток спорту. Поіменне голосування не захотіли голосувати, так теж не захотіли, не проголосували за муніципальний клуб, тому що їм щось не зрозуміло. Ну, повірте мені, що якби щось було незрозуміло в бюджеті, і якби якісь були зловживання в нашому бюджеті, то давно вже всі б отримали підозри. Так як на сьогоднішній день підозри вручають міському голові, ви бачите ситуацію, да? І що з тих підозр вийшло? А не вийшло нічого. Тому що зрозуміло, що ці підозри просто надумані, політично притягнуті за вуха і вручені так би, щоб собі позбавити міського голову. Напевне, яка власне їх доля? Ну тобто цих підозр. Вам були вручені підозри. Правда, підозри було клопотання про відсторонення вас від посади міського голови. Клопотання було про відсторонення. 3-4 було, так? Да, ми виграли, апеляція повернула, ми знову виграли, знову апеляція, ми знову виграли. Мені просто цікаво, а той чоловік, який підписував підозри, коли він буде відповідати? А відповідати він буде. Він буде відповідати і в європейському суді, і в іншому суді. Ви будете позиватись? Да, я вже позиваюсь. Про скасування підозри. Вже подано і прийнято до розгляду. Я думаю, що подивимося. Тобто що... ви готові йти навіть до Європейського суду так. В зв'язку з позовом на прокурора так, Черкаської так, області Сергія Овчаренка? То я вважаю, що прокурор Черкаської області – це злочинець в погонах. І це відверто, і в мене є на то, напевне, факти. І я готовий їх надати всім правоохоронних органах, які... Тому що, давайте відверто скажемо, вбивство в нас що, розслідувалось? Він розповідає, що ні, це не моє, це мене там забрали в Київ. Ну так він нас що розслідує? Ну, у нас економічні злочини тільки якісь. Як не заправки, то стройки він розслідує. То може йому перевестися начальником економічного відділу УБЕС і там попрацювати. Ну, хоч одне резонансна подія у місті Черкаси, хоч одна, вона в нас розслідувалась за часів мого мерства. Жодна. Як не вбивство бізнесмена. Так вбивство депутата, так погрози депутата, так підпали вбивство Києва. Депутата було майже через тиждень, скажімо, в нашому коментарі нашому виданні, то Сергій Овчаренко сказав про те, що власне справа про вбивство депутата Бінусова була через тиждень передана в Київ, тому відповідно у нього немає компетенції для того, щоб його розслідувати. Ну, легше всього сказати, що немає компетенції. Легше всього, я думаю, що коли б він поклопотав перед генеральним прокурором, то могли б повернути йому цю справу назад, сказав, який фаховий чоловік у нас тут є, який може розслідувати це дійсно резонансну подію. І після цієї події я зовсім не розумію. Ну, ви знаєте, коли мені розповідають, що кримінальні авторитети о 8 годині вечора ходять до прокурора там і розповідають з ним, а потім невідомо, що відбувається, то це вже занадто. Я думаю, що цим горе-прокурором повинна зайнятися спецпрокуратура і НАБУ. Я думаю, що це буде швидким часом. Анатолій Васильович, дякуємо вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з міським головою Черкас Анатолієм Бондаренком. Дякую, що були з нами. Дякую. До побачення.